игровой. Какой будет этот? Вик, не падла, принеси пока мячик. Що ж, друзі, у нас розпочинається поєдинок між командами RLC Logistic та Red Foxes. І забуває все ж таки м'яч RLC Logistic. Ігор, Ігор, номер. Скажи номер. Подсказываю. Да, есть, есть. Восьмой номер. Забываю у нас у складе RLC Logistics 1-0 на користь команды небесно-синих. Давиденко Володимир робить рахунок на користь логістів. Так, порушення правил фолить Red Foxes. І перший фол. Ну що ж, нові команди, нові колективи, яких ми, друзі, з вами не знаємо. Так, нова ліга. А це вже цікавіше, тому що ну, є певні гравці. Так, сфолила команда RLC Logistics по одному фолу.
Є у нас тренер команди RLC Logistics. Logistic. І знаємо деяких гравців навіть, таких як Владислав Сьомка, наприклад, таких як Саміленко Владислав. Давайте з вами потрошки. А какой? Это он. Там Лидже еще один какой-то есть. Зараз момент біля воріт команди Red Foxes. Так, давайте по складах команд з вами пройдемось. І RLC Logistics. Четвертий номер. Богуцький Сергій. Без номера Воловач Іван. П'ятий. Гаврич Дмитро. П'ятнадцятий. Дмитро Дієв. Восьмий номер. Володимир Давиденко. Дев'ятий. Роман Жмакін. Дванадцятий. Конопленко Андрій. 22-й. Олександр Падун. 24-й. Владислав Саміленко. І Свінарьов Олексій. Номер 33. 17-й. Олександр Семенох. 11-й. Владислав Сьомка. І 7-й. Чирва Максим. Так от, будемо знайомуватись з цими колективами, так, будемо дивитись, хто у нас краще грає. Чирва пробиває! Ух, влучає він у стійку, тут же починають гравці команди Red Foxes виходити з під пресингу з оборони. Втрачає м'яч десятка. Кан Сергій, давайте знайомитись з вами з командою Red Foxes. Третій номер Олександр Адамович, 9-й, Євген Боровик, 11-й, Олександр Калінич, 10-й номер капітан колективу Сергій Кан, 12-й Обжилян Богдан, 22-й Андрій Ришков, 19-й Роман Рязанов, 1-й Синельников Володимир, 7-й номер Олексій Святакум і 8-й Харчун Володимир. Red Foxes в біло-чорних. У нас в біло-чорній формі і команда RLC Logistics, нагадаю, в небесні сині кольорі. Кольори у них, можна сказати, Red Fox зараз виходить. М'яч все ж таки переходить бокову лінію, буде вводити RLC Logistics. RLC Чирва, Чирва Максим. До речі, пам'ятаємо Чирва Максима. Він грав на нашому турнірі, я як. І неправильні змінки, друзі, зараз проходять у команди. Ну і треба правильно змінки робити. Зараз Red Foxes, вони все ж таки цим, можливо, не знайомі. Зараз буде момент біля воріт команди Red Foxes. Чи заб'є зараз другий м'яч команда логістів? Вже починають у боротьбі, тут нас доганяє четвірка Богуцький Сергій свого опонента і не дає йому. Все ж таки забите зараз кидання. Ух, йок, стріляють гравці команди Red Foxes. А це вже цікаво. Знову стріляє команда Red Foxes. Головою будуть грати? Ні. А, спокійно, Саміленко забирає м'яч до рук. Ну, що ж, що можна сказати по перших 5 хвилинах? Обидва колективи сьогодні рівні. Це однозначно. Ну, подивимось, як буде вже наступна половина. Покатився зараз без номеру, який грається Воловач Іван.
активніше грати. Саміленко забирає м'яч до рук. Там бігли обидва гравці. Атакує команда РЛЦ Logistic. Передача назад. Богуцький. Вдвох пішли на м'яч і там свої ворота навіть забуває. Ну, а... Авто. Автогол забуває 18 номер команди Red Foxes Обжелян Богдан. А рахунок 2-0. Обжелян Богдан забиває гол на 8-й хвилині зустрічі. Автогол. А тепер вже атакує команда РЛЦ Logistic, переходить усередину, там поклав навіть він своїх опонентів. Можна стріляти, до рук бере Сім'ячу і тепер вперед атакує команда Red Foxes. Ух, ну не можна так катитись, чесно кажучи. У м'яч можна, але паралельно м'ячу, це по футзальних таких правилах, якщо казати. Так, 2-0 на користь РЛЦ Logistic. З м'ячем залишається Red Foxes. Ну, отримують перевагу гравці у два м'ячі. І тепер вже через середину проходить контратака, контрвипад. Вищий воріт пробиває у нас. Четвірка, Богуцький Сергій. І починає вже така невеличка помилка з боку сторони Red Foxes. Так, воротар команди притримав м'яч більше 5 секунд. Нагадаю, що на від м'яча у воротаря є 4 секунди. Незалежно від того. Так, там фол все ж таки для РЛЦ Logistic. Тепер помилка. Ні, не помиляється команда Red Foxes. Другий фол для команди Логістів, і тільки що у них була можливість для того, щоб забити вільний удар. Нагадаю, якщо Red Foxes, можливо, не з такими правилами там не грали, нагадаю, що є по правилам нашого турніру і взагалі правилам гри у футзал 4 секунди на від м'яча, і на 5 секунд вже арбітер сигналізує. Якщо м'яч не був виведений за воротарем за воротарський майданчик, так, сигналізує про вільний удар для іншої команди. Тому так і вийшло, але логісти не використали цей момент, тому все ж таки тепер вже стоять гравці Red Foxes. Ну, якщо казати про тих, хто виділяється, Рижков Андрій, досить непогано, 22-й номер Red Foxes грає, так, ну, капітан команди Кан Сергій також. Подивимось, хто буде протягом всього сезону у нас виділятись в команди Червоних Лисиць. Команда з Києва, це видно на їхній емблемі, Київ Сіті, Сіті, так. Тепер 2-1 може бути атака логістів, ні, віддає м'яч назад. Капітан колективу, до речі, 8-й номер, Давиденко Володимир. І зараз перша четвірка у нас вийшла, я так розумію. Владислав Сьомка.
Буде дальній постріл, трохи слизько зараз гравцям червоних лисиць. І тепер капітан колективу Кан. Кан Сергій, передача на партнера Калінін. Четвірка Калінін, Кан, Адамович та 22-й номер Рижков Андрій зараз на майданчику у команди Red Foxes. Що ця четвірка протипоставить четвірці Свинарьов, Сьомка, Давиденко та 17-й номер Семенох Олександр. І тепер вже ця четвірка команди логістів грає досить спокійно, забирають м'яч. Владислава Сьомку проходить м'яч і ніхто не пішов на цю передачу, на вбігання. Дуже багато енергії у обох колективів, це видно одразу. Нові команди, перший матч, треба себе показати, зарекомендувати. Можливо, ця боротьба за основний склад, за першу четвірку, вона йде у обох колективів. Рижков. Рижков, знову передача. Кан. Ну, трохи складається враження по першому таймі. Можливо, я помиляюсь, але ми подивимось. Другий фол для команди Red Foxes, отримав по ногах. Сьомка пробиває, не забуває. Більше підготовлені, мені так здається, команда RLC Logistics. Не знаю, де у нас виступала команда Red Foxes. Давайте, можливо, погуглимо з вами, подивимось, де вони раніше грали. Для того, щоб була більш об'єктивна картинка. Ну, але не можу знайти. Ну, тоді ми розпитаємо команду після матчу в обов'язково в інтерв'ю. Звідки вони? Але тих функціонально видно, що трошечки вони не доходять до того рівня, до виступів у чемпіонаті. Можливо, це перша просто гра. Можливо, це перша гра, воно так здається. Поки що РЛЦ тримає м'яч. Я намагаюся бути повністю об'єктивним, тому що я не знаю команд. Але мені подобається Red Foxes. Я вам скажу так, що вони борються. Вони намагаються щось робити. Я думаю, що вся гра, яка буде у нас у чемпіонаті, у лізі, вона буде. І ось воротар зараз Red Foxes відбиває м'яч перед собою. І RLC Logistics забиває 9-й номер команди 3-0. Рахунок. Жмакін Роман. 16-та хвилина зустрічі. Red Foxes треба забити. Чесно кажучи, буду я за них вболівати зараз. Не можна віддавати зараз другий пас, до речі, на воротаря. Вони перейшли середину, але порушення не було. Треба без фолу грати, і м'яч виходить. Чирва вів м'яч. Тримають м'яч. Чирва Максим. Сімка команда RLC Logistics. Він вже запам'ятався, в принципі, своїм номером і своєю грою. Поки що в нього не вдалося забити. Ух, як зараз хотів обіграти своїх суперників. Посередині Саміленко отримує пропозицію від Чирви для того, щоб м'яч цей дати. Грати залишається 4 хвилини в першому таймі.
Red Foxes потрібно забивати і будемо зараз за них болівати. Ось зараз треба було бити дев'ятці. По ногах отримає відкладений фол, Черва. І як же ж зараз не забивають м'яч на воротах. Відкладений фол. Red Foxes відкладений фол. Це третє порушення. На дальній стійці там навіть у руку влучив цей м'яч. Це порушення правил. Так, це фол. Фолік. Ей, реф, фолік. По три фоли. У нас у колективів зараз Red Foxes ледь не помилився. У нас гравець Рижков Андрій, але намагається він все ж таки обіграти. Черва через м'яч. М'яч для RLC Logistic. Все ж таки. Черва. Грати ще 2 хвилини першого тайму. Ну, дуже буде цікаво знати у післяматчевих інтерв'ю взагалі, звідки команди прийшли до нас. Як їм взагалі сподобалась або не сподобалась перша гра, так, і взагалі чемпіонат і організація. Подивимось, запитаємо обов'язково їх після цього поєдинку. Red Foxes зараз передача по лівому флангу, там виходить м'яч Рижков. Андрій намагався цей м'яч вже не здігнати якось. Багато змін у нас у обох колективів, але більше у RLC. Logistic, тому опціонально вони, напевно, що більш готові сьогодні. Черва. Черва ледь не помиляється. Тепер атакує вже команда Red Foxes. Рижков. Черва перехоплює. Ух, і як покотився у нас гравець. Відкладений фол, буде жовта картка. 19 номер Red Foxes. Рязанов Роман. Нікіта. Остання хвилина, чистий час. 19-й? Ні. 19? Ні. 19? Продовжується у нас поєдинок. Четвертий пол. 19-й номер команди Red Foxes отримує у нас жовту картку на 19-й хвилині зустрічі за підкат, такий небезпечний, за небезпечну гру. Відкладений фол також отримує. Четвертий фол. Що тепер буде? Передача вперед. Грати ще 15 секунд залишається. Саміленко. 10 секунд залишається. Можна і пройти Саміленко і пробити. Але він б'є з дальньої дистанції. 2 секунди. Время. Перший тайм завершено з рахунком 3-0 на користь RLC Logistic. Так, і подивимося, що Red Fox запропонує у другому таймі.
Що ж, друзі, у нас другий тайм. Другий тайм очікує нас з вами між командами Red Foxes та командами RLC Logistics. І я бачу Logistic. Вічно я їх називаю Logistics, але вони Logistic. Просто я бачу, що Red Foxes трохи... У нас хочуть відпочити. Вони зараз на змінці присіли. Навіть позицію зайняли... таку позицію партеру, але ось вже починає ставати. Команда RLC Logistics все ж таки стоїть на змінці, гравці, які грали. Давиденко зараз м'ячем, передача всередину, і тут Red Foxes вже прихоплює, і це момент для Red Foxes, 3-1. Атакують, Кан пробиває, і Семіленко забирає цей м'яч, все ж таки 2-2 атакують гравці. Сьомка, не зміг він підловити свого опонента. Вже підбирає м'яч команда Red Foxes, атакують на воротаря, але воротар на місці. До речі, про дієвих осіб сьогоднішнього матчу Red Foxes. Це Синельников Володимир, команди RLC, я так розумію, Семіленков Владислав стоїть. Не було порушення правил, ні. Двадцять друга хвилина зустрічі. Red Foxes другий тайм розпочали більш активно, мені подобається, як вони це роблять. Зараз момент підробити. Чирва, забирає м'яч, сьомка, Чирва. І що буде? Чи буде гол? Ні, не забувають гол. Логісти 3-0, їх поки що влаштовує, четвертий гол вони не забили. Синельников Володимир вводить м'яч. Кан Сергій. Я думаю, що у другому таймі Red Foxes покаже все ж таки, на що вони здібні у цьому поєдинку і взагалі у цій лізі. Тому що вони почали краще, і це вже добре. Беру свої слова, які в першому таймі казав, можливо, назад. Якщо зараз ще Red Foxes заб'є, то, чесно кажучи, буде досить цікаво, тому що буде виглядати так, начебто вони перехопили ініціативу. Це вже набагато цікавіше. Досить непогано. Зараз Кан Сергій. Ну, тримають м'яч більше Red Foxes. Як я і казав, виглядають вони більш рівними суперниками. Воно так і є. Трохи не... вдало, можливо, розпочали гравці. Команда Red Foxes, ну зараз вже атакують, вдається розривати трохи захист Red Foxes команді RLC Logistics. Logistic? Буде вводити м'яч за бокової лінії. У нас Воловач Іван на дев'ятку Жмакіна Романа. Стріляють вищий воріт. Цікаво знати, чи є у Red Foxes, можливо, тренер. Можливо, їм потрібен тренер для того, щоб вміти грати. То чутно зараз із коментаторської навіть позиції те, що гравці команди Red Foxes кажуть самі собі, що я не розумію, де я граю, кажуть партнерам також. Зараз змінка. 5 секунд можна вводити. Так, водять за боковою лінією, і тепер вже вибігати будуть гравці команди Red Foxes. Досить непогано могло пройти.
Ну що? Зараз ледь не помилилась команда RLC Logistic. Саміленко вибиває м'яч. Головою грає воротар команди Red Foxes з Синельником Володимир. Ну і подивимось, як там далі. Там поштовх був фол, так. І це порушення правил для команди RLC. Так, перший фол. Можна віддавати ширше зараз. Калінін. Калініч Олександр віддавав передачу на партнера. 3-2 можна атакувати. Богуцький з м'ячем. Богуцький віддає передачу на дальню, але там воливач не захотів піти на дальню стійку. Зміна буде у команди Red Foxes. Так. Воловач. Передача. Воловач на м'ячі. Гравець команди RLC Logistic. Так, це все ж таки порушення правил. По одному фолу. Мінятись треба у своїй зоні. Сьомка. Неправильно він зараз хотів з правої ноги віддати передачу на Богуцького. Не пройшла ця передача, була неточна. Тому це вже цікавіше виходить. Знову передача. Контролюють м'яч зараз Red Foxes. Тримають під контролем. Рижков Андрій. Рижков проходить двох суперників. Там навіть відкладений фол можна давати. Рижков хотів пройти двох суперників. Віддати передачу. Сьомка віддає передачу. Пас Богуцький. Сьомка не забиває. На білому. Вісім хвилин пройшло вже. Red Foxes можна ширше. Дуже засильно зараз віддає передачу партнеру. Він не встигав. Олексій Святокум на цей м'яч. Тепер передача. Що ж, RLC Logistic. Непогано себе показує. Сьомка на м'ячі. Що казати, команди нові, тому цей перший матч він буде показовий. Одразу інші суперники будуть налаштовуватись досить. Калініч Олександр отримає жовту картку за неправильну зміну. Так, за те, що вийшов він не в зоні технічній. Зараз знову момент для Red Foxes.
10 хвилин ще грати командам до кінця цього поєдинку. Можна вводити. Час прийняття рішення досить невелике. Всього 4 секунди. Я думаю, що вийде другий воротник, другий воротар. Голкіпер команди. Можна давати наліво. Неточний пас зараз від 17-го номера. Там Семенох Олександр намагався віддати передачу. Був 33-й номер на лівому фланзі. Свинарьов Олексій. На нього вимальовувалась передача, щоб він там один в один вирішував вже долю цього епізоду. Удар Ришков Андрій. Ну, чесно кажучи, буду вболівати за команду Red Foxes в даному моменті, щоб вони забили бодай один гол у другому таймі, щоб якось розмочити цей рахунок. Якщо б казати про логістів, то RLC Logistics досить непогано себе показали у першому таймі. Сьомка забиває. Ні, не забиває. Досить непогано показали з точки зору футзальної тактики. Так, більш правильно вони розташовуються. І тим самим, в принципі, у них і виходить те, що вони виграють 3-0. Ну, а якщо брати ще в актив той момент, що Red Foxes один автогол собі забили, то взагалі-то там, можна сказати, 2-0. М'яч буде для Red Foxes. Два фоли, нагадаю, команди RLC Logistics і один фол у Red Foxes. Ось така ситуація у нас по фолах. 2-1. Змінка буде зараз у логістів. Саміленко буде вводити м'яч. Вкидання на сьомку. Там перехоплення досить непогано. Є на лівому фланзі гравець. Можна підказати, тепер вже оголяють свій захист. Владислав Сьомка. Дальня стійка є. Пробиває. Кан Сергій. Кан Сергій з м'ячем. Ну що, вболіваємо всі разом за Red Foxes, те, щоб вони забили бодай один гол. RLC Logistics просто так не дасть це зробити. Це 100%. Команда більш функціонально готова, це видно. Озброєним оком, так. Чирва б'є з дистанції, і там на добивання навіть грають. Вже Саміленко, Сінельников Володимир відбив цей м'яч, і за стійку він вийшов. Кан Сергій, неточний пас, відбирає гравці. Як покотився Кан Сергій, не можна котитись. Жовту картку отримує десятка. Капітан колективу Кан Сергій на 33-й хвилині зустрічі. Ну не можна так катитися від суперника. Чирва. Жовтий карток зараз наберуться гравці колективу. Трошки заспокоїлись гравці обох колективів. Знову постріл. Зараз такий момент, коли трохи заспокоїлась у нас гра, так?
І навіть я, як ви бачите, трохи заспокоївся. Ну, що казати, по самій грі досить все непогано. Це нагадаю, що на Соккер дивізіон. Давайте, до речі, поспілкуємося про це, так, з ким ще грати буде. До речі, команда організаторів SVCK Team також заявилась в цей чемпіонат після невдалого літнього виступу в чемпіонаті у Лізі Челлендж. Там передачі, так, і по суперниках. RLC Logistic і Red Foxes відкриває на сьогодні ігровий день, так, групи Soccer Shop дивізіону. Команда Матадор Усанівка також тут буде грати. Також команда Побєда, перемога, приймає участь. Це нова команда, і ми бачимо, у них вони вже на майданчику, у них наступний матч проти Матадору Русанівки. І останній поєдинок Альянс і SVCK Team. Команда Альянс – новачок нашого чемпіонату, і команда SVCK Team – це просто такий самий, такий, ви знаєте, найдосвідченіші гравці SVCK, які команда співробітників, в тому числі і я буду грати за них також, як коментатор і гравець. Є ще у нас там арбітри, головний організатор, оператори, журналісти, фотографи, всі грають. Така своєрідна розрядка. Так, ну і ще у нас в цьому дивізіоні після цього голи, які забувають, команда RLC Logistic. Богуцький віддав передачу. Хто забив? Ні. Кеп? Забуває Жмакін Роман. Цей гол, 37-ма хвилина зустрічі. А Богуцький віддав передачу. ...4-0, порушення правил. Третій фол для команди синіх. Так от, Богуцький віддав передачу, Жмакін забив. Рахунок у нас 4-0. Тому все спокійно для команди RLC Logistic. І зараз момент є для команди Red Foxes, щоб вони забили перший гол в нашому чемпіонаті. Це хочеться зробити. До речі, знаємо ми з цього складу, напевно, що, ну, я особисто тільки Олексія Святакума, який приймав участь у чемпіонаті, минулих чемпіонатах разом зі своїм братом. Так, брати Святакуми грали у нас за команду ВПК груп у минулому літньому дивізіоні, якщо я помиляюсь. Навіть у зимовому також вони приймали участь. Ну, а зараз у нас, нагадаю, що остання хвилина у нас чистий час і залишилось грати хвилину 30 до початку матчу Матадор Усанівка Побєда. І ще також є команда Казаки і Веселі Ребята у цьому новому дивізіоні Soccer Shop, який ми, до речі, добрали після відбіркового етапу. З'явилися ще команди, які захотіли грати цією зимою. Ну, тому все спокійно дограють. Чи буде гол? Ух, як зараз пробивав у нас 11 номер команди Red Foxes, Калініч Олександр. Тут же з м'ячем RLC Logistic. Ух, як отримав там по ногах. Відкладений фол буде для команди Red Foxes. Ставлю отложення. Другий фол. Давиденко Володимир забиває п'ятий м'яч для команди. 5 секунд залишається. І час вийшов.
Здравствуйте. Без номера. Просто галочку поставь, тут нихуя не видно. Есть, есть, пошли брать. Кирилл седьмой же? Займешься, Макс, Макс, займешься. Сдул ты просто. Андрюха, покажи номер. Смотри, должно быть 6, а оно